А от побажайте щось українцям, Україні. Вітаю вас з Різдвом Христовим. Я бажаю Божої вам любові, спасіння і благодаті. Христос народився. Славімо Його. Він є Господь Бог. І Він прийшов на цю землю і віддав себе за викуп за всіх нас, щоб дати нам надію, прощення і спасіння від гріхів наших і життя вічне. Віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся ви і весь ваш дім. Нема іншого імені під небом, яким належить нам спастися. Тільки ім'ям Ісуса Христа ми будемо оправдані, помиловані і прощені. Хто кожен, хто покличе ім'я Ісуса, він спасеться. І кожен, хто повірить в нього, отримає прощення гріхів іменем Його. Жінки, шануйте чоловіків своїх, слухайтеся їх, будьте покірними йому в добрі. Хваліть його, підтримуйте його, на голову не сідайте, не командуйте ним. Кажіть, ми пишаємось тобою, ти все зможеш, ти мій герой, найкращий, мій улюблений. Ми в тебе віримо, щоб він літав як орел, герой, і гори для вас перевертав. Після роботи батька зустрічайте, обнімайте, хваліть його разом з дітками, привчіть дітей це з самого маличку. А от Зеленському, що б ви побажали? А для жінок бажаю, чоловіки, любіть жінок своїх і не будьте строгими. В неї капризи, емоції, перепади настрою. Ставтеся милостиво до неї, прощайте її, любіть ближнього як самого себе. Це ваша яблунька, ви садівник, доглядайте свою квіточку і інвестуйте компліменти, ніжність, подарунки, піклуйтеся про неї, і вона вас даватиме добром у всі дні вашого життя. Навіть якщо ви праві, а вона ні, робіть першими крок. Прощайте і будьте прощені. Любов не шукає свого, любов віддає. Служіть один одному, віддавайте, сійте, жертвуйте, прощайте. І вам Господь воздасть добрими плодами. Возлюбіть Господа Бога свого Ісуса Христа всім серцем своїм і всім розумінням і ближнього свого, як самого себе. Перемагайте один одного добром, не робіть один одному зла. Мир, благодать, спасіння вашим дітям. Покайтеся в провинах своїх і покличте ім'я Ісуса Христа. Коли ми, батьки, як діти Отця Небесного, не слухаємося батька Ісуса, тоді наші діти не слухаються нас, як батьків. Це закон сіння і жатви. А от Зеленському, щоб ви... Ніщо даремно не проходить. Покоріться Богу, покоріться Ісусу, милості Бога просіть. Наверніться до Христа, до Євангелія, до істини, до Ісуса, Сина Божого, Господа Бога, Спасителя і Месії. І тоді ваші діти навернуться до вас. Нехай Ісус ваші молитви почує, благословить вашу сім'ю, дасть вам мир, спасіння, благодать і Божу любов. А от Зеленському, що ви пожелали от в ці праздники? Я бажаю кожній людині Божої милості і покаяння. Бог любить всіх однаково. Бог любить добрих і злих, поганих і хороших. І сонце світить для всіх однаково. І для покірних, і для непокірних. І Господь посилає дощ і сніг для всіх нас. Навіть якщо коли ми не слухаємося, грішимо Його. І коли ми слухаємося, Бога робимо добро. Він все одно любить нас. Але Господь не хоче, щоб хтось загинув. Він довго терпить. І милості своєї не відняв. Тому не спокушайте Бога, покайтеся в провинах своїх. Благословіть Зеленського. Благословляю всю нашу владу іменем Ісуса Христа. Нехай Бог дасть мудрості нашим правителям, Божої любові, Божої благодаті. Є таке слово в Біблії написано. Коли панує нечестивий, народ стогне, а коли піднімаються праведники, то веселиться народ. Бажаю, щоб народ веселився, щоб у нас, у нашому краї не було беззаконня, нехай щезне всяка беззаконня, корупція, всякий блуд, гріх і всяка нечисть. Нехай міліція та СБУ перестануть кришувати цю розпусту і паразитувати на ній. Хай Господь дасть вам всім покаяння, бо гнів Божий буде на тих, хто робить зло і робить гріх. Наверніться до Христа і до беззаконня. Бог довго терпить і Він помилує вас. Кожен, хто покличе ім'я Ісуса, він житиме і він отримує спасіння, бо Ісус любить вас. Слава і нехай Богу. Праведність пошириться на всій землі. Нехай буде проповідано Євангеліє до кінця нашої країни, по всій території. І нехай Господь благословить нашу землю, захистить нас від чужого, від ворогів, від усякого злого, злодія, який прийшов забрати, украсти, вбити і загубити. Дякую вам. Нехай Господь благословить вас. Дякую. Мир Божий, спасіння вам.